Вам потрібен надійний захисник. Звертайтеся у компанію «Статус». Великий досвід роботи та незаперечний авторитет. Широкий спектр послуг в області охоронної та пожежної безпеки. Охоронна компанія «Статус» – запорука вашої безпеки. Служба охорони «Статус» – статус вашої безпеки. Під таким гаслом компанія працює на ринку охоронних послуг уже тривалий час. Ми працюємо на ринку безпечності більше 10 років. В результаті розвитку ринку охорони возникла необхідність і можливість така, була створена компанія «Статус». На сьогоднішній день компанія має великий досвід та багато власних напрацювань в охоронній сфері. «Статус» вирішує ряд задач по безпечності, можна навіть сказати, комплекс задач по безпечності. Це починає від монтажу систем безпечності, охранна сигналізація, пожежна сигналізація, системи відеонаблюдення, контроля доступу. При підключенні даних систем на пульт охорони, дальніше обслуговування, фізична охорона, група реагування, весь комплекс безпечності, який потрібен на сьогоднішній день. «Статус» – це групи затримання, які щодня у цілодобовому режимі охороняють понад 2000 об'єктів, розташованих у різних регіонах України. Наша компанія має охороняємо об'єкти в більше ніж 16 областях України, але основна частина наших клієнтів знаходиться все-таки в Києві. Це близько 2000 клієнтів. Так історично сложилось, що в місті Києві ми маємо свої групи реагування, в інших регіонах нам допомагають наші партнери, пульт охорони залишається наш, статус, забезпечення технічної підтримки залишається наше. В випадку виникнення сигналу тривоги на охороняємому об'єкті виїжджають групи реагування наших партнерів в інших регіонах. Першочергове завдання мобільних груп – миттєвий виїзд і затримання злочинців, які намагалися потрапити до об'єкту, що перебуває під охороною компанії. Ми використовуємо в наших групах реагування абсолютно нові автомобілі Renault, які обладнані світлозвуковою індикацією, GPS-трекерами, відеорегістраторами, радіо і мобільною зв'язкою. Сотрудники екіпіровані по останньому слову безпечності і защите, скажем так, все, что необходимо для безопасности сотрудника и защиты наших клиентов. Сотрудники групп реагирования способны решать любые задачи от бытовых моментов до задержания преступника. Кадровий склад «Статусу» укомплектований фахівцями високої кваліфікації, які пройшли спеціальну підготовку. Всі сотрудники в групах реагування мають сертифікати державного образця. Предпочтення предоставляється сотрудникам, які мають фізичну підготовку, спортивні розряди по определенным видам єдиноборств. Також немаловажно – це опыт роботи. Ми нашим клієнтам говоримо, щоб вони, а навіть якщо є підозрення на совершення преступления, якесь неадекватне поведение, нажимати тривожну кнопку, визивати наряд. Наша задача – предотвратить преступление. У компанії шанують кожного клієнта, адже правило статусу – клієнт – наша головна цінність. Для нас будь-який клієнт VIP. От корпорацій, банківських учреждень до квартир граждан. Наша компанія проводить літню акцію по підключенню квартир під охорону. Любой чоловік може обратитися к нам. І в течение дня ми оборудуємо квартиру сигналізацією і підключимо під охорону на пульт охорони «Статус». Стоїмость даної услуги составляє 7 гривень в день. Щоб відповідати високим вимогам європейського рівня, не зупиняється на своїх досягненнях, якими б чудовими вони не були. Головне – постійно самоудосконалюватися та завжди тримати руку на пульсі новітніх технологій безпеки. Це був останній сюжет сьогоднішньої програми. Наш творчий колектив бажає вам вдалого тижня і наголошує, якщо ви стали свідком або, борони Боже, жертвою злочину, терміново телефонуйте на 102. Ваша оперативність дозволить правоохоронцям розкрити злочин гарячим слідом. Бережіть себе та щастить!